Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду розглянула зміну запобіжного заходу екс-судді Миколі Чаусу. Розпочали засідання адвокати скандального судді з того, що подали клопотання про відвід суддів, яке колегія не задовільнила. Тоді адвокати почали вимагати провести засідання в закритому режимі. Мовляв, відкрите буде наражати підозрюваного на небезпеку. Таке прохання дивує суддів. Яким чином може бути... відбутися наражання на безпеку вашого клієнта і наразі знаходиться під заходом безпеки в умовах, коли учасники процесу в цьому залі, а журналісти знаходяться в іншому залі, куди здійснюється відеотрансляція. Я говорю про інформацію, яка може бути відкрита, яка може поставити під небезпеку як працівників і Служби безпеки України, так і нашого клієнта. Ну, зараз, наприклад, можемо з'ясувати, де знаходиться пан Чаус на сьогоднішній день. Звичайно, про це нікому не відомо. Доповнити адвоката весь час намагається підозрюваний у хабарництві суддя. Врешті йому це вдається. Щоправда, адвокат не дає йому можливості повністю висловити думку. Я судді тримаю 4 місяці, буває мастер. Когось цікавить, як він займався рішенням, то якщо це озвучити зараз на все суспільство, то буде дуже негативно звучити. Тому я так підтримую позицію адвоката щодо закриття проведення, оскільки я вже говорив на минулому засіданні, те, що мене ніхто не відпускав, так як сказав. Я думаю, що не потрібно це поміняти, зараз засідання відкрите. Врешті судді приймають рішення таки провести засідання в закритому режимі, тож журналісти ані побачити, ані почути перебіг справи не змогли. У підсумку запобіжний захід у вигляді домашнього арешту Чаусу залишили незмінним. На думку політичного експерта Володимира Фесенка, така ситуація була прогнозованою, бо Чаус торгується. Тобто він дає якісь покази, але лише частково. Так, щоб, скажімо так, зараз там виторгувати, там, наприклад, режим домашнього арешту, щоб не в СІЗО бути, там гарантії певної безпеки, гарантії, наприклад, умовного покарання. Доволі цікава версія з огляду на те, що нині суд не задовольнив прохання прокурорів змінити домашній арешт на утримання в СІЗО. Він вже дав певні покази, але їх не оприлюднюють. Чекають певного моменту, коли це застосувати. Щоб, знаєте, не перебувати інші ключові події, суто інформаційні. От зараз, наступного тижня, ключова тема, безумовно, це Кримська платформа, 30-річчя незалежності. Тож на серйозну розкрутку теми, вочевидь, не варто очікувати раніше початку нового політичного сезону, який розпочнеться у вересні. До того ж, за словами адвоката Чауса, наразі підозрюваний не дуже придатний для участі у судовому процесі. Принаймні так каже захисник. Я не можу зазначити, де він знаходиться. Пан Чаус продовжує перебувати під охороною Служби безпеки України. Медичної допомоги він потребує. Слух і зір в нього потрішки відновлюється, однак це недостатньо ще для того, щоб він там міг самостійно навіть там читати якісь документи. Після того, як він досить великий шлях пройшов пішки, одна нога відновилась, інша ще відновлюється. А між тим термін утримування Чауса під цілодобовим домашнім арештом спливає вже 18 серпня. Тож на наступному засіданні в антикорупційному суді будуть розглядати питання продовження домашнього арешту скандального судді ще на 2 місяці. Не можемо підтасувати, затягнемо. Принаймні, так виглядає найприскіпливіший, так обіцяла влада, конкурс на очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, який офіційно відсутній у відомства вже більше року. Директор брехні, перевірка декларацій, навичок парламентарями, експертами та міжнародниками. Рибки невинні. Детектор брехні, перевірка декларацій, навичок парламентарями, експертами та міжнародниками. Не обійшлося і без скандалів. Один із кандидатів зняв свою кандидатуру через нібито несправедливі рішення конкурсної комісії щодо його колег. А співбесіда народного депутата від «Слуги народу» Андрія Костіна взагалі стала мемом. У багатьох країнах це називається кумівство. Що ви думаєте про це? Яка ваша позиція?
Я не думаю, що це кумівство. After the occupation, have you been to Crimea? Так, я перебував, але це було до того, як я був обраний народним депутатом України. На щастя, з конкурсу Костін вибув. Слідом за ним вибув і Максим Грищук, чинний виконувач обов'язків голови САП. У комісії доскіпувались до його декларації. Певні труднощі були у нього і на поліграфі. Врешті, після перевірки на доброчесність, 37 кандидатів залишилось тільки двоє. Зараз між ними різниця у балах всього 17, і насправді наступні етапи з лідерських навиків може підтягнути когось із них вверх, тобто і поміняти позицію. Лідирує Олександр Клименко, детектив НАБУ з 2016 року. Розслідувань гучних справ хоч греблю гати. Варто згадати лише кримінальну справу і картату ковдручку екс-керівника Державної фіскальної служби Романа Насірова. Саме Клименко зачитав йому підозру. Вчинення тяжкого умисного корупційного кримінального правопорушення. Ви не чуєте, Олександр Васильович? Ви не чуєте? Так, я коли заходив, в нього були відкриті очі. У його послужному списку і справи проти екс-нардепа Олександра Онищенка, екс-заступника секретаря РНБО Олега Гладковського-Свинарчука і чинного заступника голови Офісу президента Олега Татарова, який відповідає за напрям правоохоронних органів. Інший же кандидат Андрій Синюк, чинний прокурор Офісу генерального прокурора, веде справу про вбивство Катерини Гандзюк, є процесуальним керівником у розслідуванні щодо Семена Семенченка та Євгена Шевченка. Синюк надіслав нам насправді велику кількість пояснень документів з приводу цих інформацій щодо його статків, щодо його майна, і більшість із них таки спростував. Проте не всі, зокрема, залишається питання вартості квартири. По суті, обидва вже виграли. Змагаються лише за те, хто з них обійме посаду керівника САП, а хто заступника. Утім, вже кілька тижнів конкурс не продовжують. Влада взяла паузу, оскільки не розуміє, чи зможуть вони з кимось цих кандидатів там домовитися. Експерти кажуть, причинам недоволені результатами конкурсу на Банковій. Клименко, який поки лідирує у конкурсі, не побоявся піти проти Татарова з ОП. І з Синюком теж усе не так гладко. А лояльних протягти у фінал не вийшло. Цілком ймовірно, що тепер гальмуватимуть весь конкурс, якщо не скасують взагалі. Через ОАСК. Той самий, який невідкладно мали ліквідувати депутати. Адже позов щодо конкурсу на керівника САП там вже є. Предметом позову там звучить скасування повністю порядку, за яким проводився конкурс. Якщо не буде порядку, це мало би автоматично означати скасування всього конкурсу, оскільки без нормативної підстави конкурс проводити не можна. І нині це, на думку експертів, предмет торгів між владою та скандальними суддями ОАСКу. Хто не здивований таким тиском на процес відбору і намаганням влади вплинути на результат, та це директор НАБУ, порадив обом кандидатам готуватись до бою. Це такий тренд української політики, який був завжди. Одна справа – виграти конкурс, зовсім інша – це подальшому реалізувати ті повноваження, які ти отримуєш в результаті відкритого конкурсу. Тут набагато важче. Але з іншого боку, зірвати конкурс для влади, особливо напередодні візиту Зеленського до США, це так само, як самому себе вкусити. Це ж один із пунктів, п'яти пунктів Блінкена. Це може привести до того, що от поїздка самого Зеленського в Сполучені Штати, вона буде не дуже вдалою. Тому що у американців працює така собі методика більше за більше. А з п'яти пунктів поки виконано лише два. Третій щодо САП на паузі. У Львові реставрують одну з найвеличніших святинь міста – це гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. Виконують все дуже обережно, адже працювати доводиться зі скульптурами 18-19 століття. Зараз я наношу компрес з дистильованої води і серветок з паперу, для того, щоб потім це все витягувалося з каменю солі. Відповідно, цей компрес лишається на день-два, буває довше. Після цього вводяться ін'єкції для зміцнювання каменю і також, щоб витягувати лишайники і грибки. Ось так фахівці клопочуться над реставрацією головного фасаду гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Роботу розпочали минулого року. Першим ділом взялись очищати фасад. Фасад був темний. Здавалося, що він помальований в якийсь чорний колір. Насправді це не так, бо цей камінь, він з часом спатинувався від бруду, від опадів, і фасад потемнів. Зараз який етап? Етап переломний, розчищений весь камінь і цегла. Зараз йде імпрегнація, тобто зміцнення цього каменю.
Гроші на реставрацію фасаду цього храму виділило місто. Допомагає фінансово і Міністерство культури Польщі. За їхні кошти реставрують скульптури фасаду. 8 мільйонів місто, 4 поляки, разом 12 мільйонів вартує реконструкція, реставрація цього прекрасного фасаду. Коли ми завершимо всі роботи по реставрації, він буде білий, він буде ніжний. Фактично це буде храм, який буде подібний до свого візаві, який є в Римі. Це є також ізуїтський храм, і він буде вражати своєю красотою. Водночас реставраційні роботи тривають і всередині храму. Тут відновлюють склепіння. Ці розписи ще в 1740 році виконав художник Франциск Екштайн. Над фресками працює група польських і українських реставраторів. Роботи повністю фінансує Інститут Полоніки. Цього року гарнізонний храм святкуватиме 10-ліття відновлення своєї діяльності. Отці пригадують, як все розпочиналося. Був випадок, що ми молилися літургію в рукавицях, тому що так було зимно, нам кінцівки пальців відмерзали. Тут був постійний мінус. Очевидно, за 10 років сьогодні ми бачимо помітні зміни. Відбулася реставрація дуже багатьох елементів храму. Завершити ж реставрацію головного фасаду храму мають до кінця цього року.